Вітаю вас, це програма «Точка зору», я Володимир Тетерук. І сьогодні будемо говорити про правосуддя, про правову державу. І от ви знаєте, коли я озвучив це слово «правосуддя», одразу така рима, знаєте, «кривосуддя». От у нас встановлюється правосуддя чи кривосуддя. Я хочу сьогодні поговорити з людьми з міста Рівного. Ми будемо на скайп-зв'язку і обговоримо тему, взагалі, от пошук справедливості, чи її можливо добитися, і що треба, через які кола пекла треба проходити, щоб врешті-решт встановити справедливість. Мої співрозмовники – пані Любов Українчук, вона є громадським діячем, правозахисником з міста Рівна, та пан Микола Полюхович, людина, яку звинувачують в замаху на вбивстві. Він детальніше розкаже. Йому, кажучи таким жаргонною мовою, шиють статтю, за якою людину можуть засудити на 15 років. Зараз ви побачите, мені, наприклад, на мене не справляє враження пан Микола, людини цинічного такого вбивці, який заслуговує на 15 років. Пані Любов, скажіть, будь ласка, що там трапилося? От ви, як правозахисник, яку оцінку дасте цій справі? У нас доброго дня, пане Володимире, доброго дня всім глядачам. У нас трапилось те, що ні в якому разі не могло б трапитися у дійсно правовій державі. Сталася така історія, що біля будівлі, де проживає в Зарічному Микола Павлович, поселився у 12-му році його молодий сусід, і він працює єгерем, і почались побутові конфлікти. Ці побутові конфлікти, знаєте, як це починається у населеному пункті, тобто спочатку приорав межу, потім там прихопив драбину, пару листів шиферу, звичайно, це ж як-ніяк власність матеріальної цінності, звичайно, Микола Павлович скаржився в поліцію. Але у поліції, на той час це була ще міліція, це був 14-й рік, у його сусіда єгеря вся його родина працювала в основному хто в прокуратурі, хто в міліції, хто в судовій системі, хто в селищній раді. Таким чином вони вирішили провчити, щоб Микола Павлович ні в якому разі не скаржився на їхнього родича. Що відбулося? Одного ранку, коли почалася лісова пожежа, і десь так вже ближче вечора Микола Павлович мав негайно йти до будівлі, своїх батьків, там почалася лісова пожежа, і потрібно було рятувати будівлі. Але це почув його сусід. І якраз це був для них прекрасний привід покарати Миколу Павловича. Коли він переплив через річку, його перестріли, по ньому стріляли, зробили на нього засідку. Знаєте, як це роблять на звіра? Почали по ньому стріляти з мисливської зброї. Це на кшталт, як ото влаштовував проти людей сафарі, Лозинський такий був депутат. Так, оце було подібне сафарі. І це те ж саме вони з Миколою Павловичем зробили. Тобто почерк оцей типовий, оте прокурорсько-міліцейсько, такий бандитський. Так, влаштували сафарі на живу людину, побили його і кинули помирати. Але все ж таки спостерігали, виживе він чи не виживе. І коли Микола Павлович прийшов до пам'яті, він зателефонував своїй дружині, щоб вона його забрала побитого, а це потрібно... Через 3 години, уявіть, він лежав без свідомості 3 години, не міг подзвонити, коли вона переплила через річку, але для того, це вже було вночі, для того, щоб вона могла побачити, де пристати човном, Микола Павлович запалив вогнище, а за цим сусід спостерігав. Таким чином, коли Микола Павлович з дружиною, вона його побачила, в якому жахливому стані, вона викликала швидку, переплила через річку, працівники поліції, вони його накинулися, почали його, знову ж таки, скручувати, арештовувати, але в цей час приїхала швидка допомога, щоб надавати допомогу, нехай Микола Павлович скаже, яким чином його заарештовували. Тож з цього часу, коли швидка під'їхала, то вони сказали, вже ви зробили свою роботу, а зараз ви залиште його, і мене забрали в скорую. І вже тоді вони лишили і поїхали на розвідку. Але ще такий один факт. Коли Микола Павлович лежав без пам'яті, працівники міліції прийшли в будівлю до дружини Миколи Павловича і поцікавилися, де зброя, мисливська зброя. Вона сказала, що ця зброя не на Миколі Павловичі, а на ній. Вони попрохали, щоб вона надала їм документи на цю зброю. В цей час вони украли, розкажіть, що саме вони взяли? Ножа? Забрали ніж охотничий, патронтажа і там які такі ще приналежності. Приналежності до мисливської зброї, так?
щоб потім судді, тобто щоб це використати проти Миколи Павловича, начебто він йшов займатися браконьєрством. Після того, як Миколу Павловича швидка привезла в лікарню, в стаціонар, працівники поліції, уявіть собі, приходить працівник міліції, приставляє службовий пістолет Макарова до скроні і заставляє Миколу Павловича відмовитися від тих показів, що вони його побили, і піти з лікарні. Микола Павлович знаходився десь так 4 дні у лікарні, тому що в важкому він був в стані. Вчинився тиск на лікаря, щоб лікар виписав Миколу Павловича з лікарні, щоб, тобто, щоб не було зафіксовано кількість днів, які надавалася йому медична допомога. Ну, звичайно, лікар не хотів робити службовий злочин, він дав направлення Миколі Павловичу в обласну лікарню. Та ж сама історія повторилася в обласній лікарні, тому що Микола Павлович, уявіть собі, навіть однієї доби не пролежав в стаціонарі, як його було виписано. Він пішов в прокуратуру, ну не буду називати прізвище, прокуратура не прийняла мір, навпаки, не сміялася і вигнала. Микола Павлович, не було іншого виходу, він звернувся у нашу службу безпеки України, до Мічкало. І завдяки людяності очільника СБУ він подивився, в якому стані Микола Павловича, викликав працівника СБУ, той власною автівкою завіз Миколу Павловича в обласну лікарню, його положили, обстежили, надали належну медичну допомогу і десь уже через 2 тижні відправили його в Одесу на обстеження, тому що потрібно було рятувати око, так як у Миколі Павловича стріляли з мисливської зброї, і, тобто, як там називається ця шрапнель, воно було пошкоджено око, уявіть. Далі, що відбулося? Поки був Мічкало, проти тих працівників міліції була кримінальна справа за розбійний напад на людину. Коли Мічкало був звільнений, прийшов інший очільник. По працівниках міліції справа по них кримінальна була закрита і відкрили натомість кримінальну справу, начебто Микола Павлович ішов займатися браконьєрством, і коли його хотіли затримати, начебто він стріляв по єгерю. Хоча у єгеря там було 7 чоловік, уявіть, це високі, достатньо мужні, сильні чоловіки. І у цього ж єгеря немає ніяких пошкоджень, не нанесено ніяких... Ну, дивіться, якщо постріл, от стріляли і там трохи не вбили, десь шріт кудись би влучив, якби стріляв Микола Павлович в них? Так у Миколи Павловича при собі не було зброї. Не було зброї. Ну, не було. І от дивіться, я ще можу зрозуміти, нереформована міліція... Злочинна, там оці зв'язки, ну, власне, це офіційно визнавалося, і саме для цього проводили реформу міліції, так? Щоб не тільки заради перейменування її в поліцію, а заради зміни її сутності. І от ми тепер маємо справу з поліцією, так званою реформованою колишньою міліцією, але суть залишається та сама. Я хочу глядачам сказати, подивіться на Миколу Павловича. Оце, значить, браконьєр, потенційний вбивця і все, і з пошкодженим оком. Зверніть увагу на праве око. То, ну, люди, от розумієте, є здоровий глузд, є людяність якась. А що ви зараз будете робити? До яких кроків даватися? Суть же в тому, що всі ці працівники, колишні оборотні, як ми називаємо в погонах, працівники міліції, вони пройшли переатестацію і далі продовжують працювати вже нові, оновлені поліції. Мало того, один із тих, хто чинив напад на Миколу Павловича і жорстоко приймав участь в жорстокому його побитті, він був спійманий на тому, що він кришував бурштин. Зараз він навіть не являється як свідок у суді, тому що суди, якби вони були продовжувалися б зарічному, вже б давно Микола Павлович був у в'язниці. Так як коли проти нього відкрили справу проти нього, його було кинуто до СІЗО. Крім того, у його будівлях був зроблений обшук без ордера. Тобто, одночасно, коли нікого не було вдома, був зроблений обшук у хаті Миколи Павловича, у хаті його мами, у хаті батьків його дружини. Всі ті кошти, які вони знайшли, там було забрано 23 тисячі доларів. Звичайно, якщо Микола Павлович лишив їх ці кошти у своїх батьків, тому що, як ви прекрасно розумієте, що кожен батько з матір'ю складають кошти для своєї там дитини на купівлю тієї ж квартири, тобто житла. Таким чином, повністю були забрані всі кошти. І коли Микола Павлович це оскаржував, вони заднім числом взяли ордер начебто на обшук. І, звичайно, ті кошти, які вони вкрали, цинічно вкрали, ніхто їх не повернув і не зафіксував. Микола Павлович, крім того, його ще утримали 2 тижні майже у СІЗО, як злочинця, уявіть. І там також були в нього забрані кошти, тобто в нього при собі було 300 доларів і 10 тисяч гривень, які йому дала донька для того, щоб він там придбав певні її речі для сім'ї. І ті кошти були також вкрадені під час затримання, коли його кидали у СІЗО. В тапочках,
Уявіть, як злочинця. А другі викрадені, викрадені. А ти зафіксували, що вони як будь-то би положили їх на збереження. Так от, $300 було вкрадено, а як Микола Павлович нагадує, ті, що адвокат заставив зафіксувати 10 тисяч гривень і порахувати, вони їх не повернули, коли із СІЗО Миколу Павловича випускали, начебто положили на рахунок на збереження з метою нібито компенсувати моральну шкоду єгерю, коли Микола Павлович буде засуджений. Судилище йде вже достатньо довгий час. Уявіть, це було, ця пригода була 17 жовтня 2014 року, у нас уже 17-й рік, так? 17-й рік. Злочинці безкарні, вони не покарані. Завдяки тому, що ми як громадськість, Микола Павлович до нас звернувся, ми цю взяли справу на контроль від імені громадської координаційної ради Рівненської області. Ми відстоюємо його право бути, тобто право бути оправданим у судах. Суди зараз проходять. От завтра, до речі, має бути суд, черговий суд у місті Сарнах. Але уже ті, хто подав на Миколу Павловича для того, щоб його, він був осуджений на 15 років ув'язнення, вони самі, коли побачили, що підключилися громадськість, що ми фіксуємо на камери, тобто їхні свідчення, лжесвідчення, вони припинили з'являтися у суд. Уже три рази. Сьомий раз уже на суд потерпілий не являється, тому що він уже зрозумів, що коли є розголос, коли громадськість це озвучує, уже навіть і та ж сама прокуратура також уже зрозуміла, що це буде висвітлено в засобах масової інформації від імені громадськості, вони вже бояться. Таким чином, що свідчить, що... Будь ласка, Микола Павлович, ще раз, бо погано чути було. Микола Павлович хотів сказати, що на камеру вони відмовлялися, щоб ми як громадські знімали на камеру. Ми наполягли на тому, що ми маємо право вести, тобто на камеру знімати хід судового слідства, але поки воно не буде завершено, ми його нікуди не будемо, тобто викладати у ефір в інтернет. Я хотів звернутися до Миколи Павловича. Микола Павлович, пару слів про себе. От хто ви, чим займаєтесь взагалі от по життю? Щоб глядачі раніше... просто знали, ну, вони думають, мало, може ви якийсь там злочинець. От трошки про вас, ну, пару хвилин, розкажіть. 28 років з половиною робив у пожарній часті, а на даний час уже пенсіонер. І отак з мене насміялися, як будь-то я хотів їх так обвинуватити. Ну, я так бачу, що ви так можете семерих, як Брус Лі, там, побити, відлупцювати, ще й підстрелити рушницею. Ну, і так, з їхніх слів виглядає, да? Так, так. Вони ж півтора року велося слідство прокуратурою Рівненської області проти його. Я був потерпілий, а надалі закрили і пішов прокурор. Дуже просто. Пані Любов, я хотів до вас би звернутися. Як ви вважаєте, взагалі це ж, мабуть, не поодинокий випадок, а можна казати про таку негативну тенденцію, яка є. Тобто це так можуть вчинити з будь-якою людиною, просто на рівному місці. Так, так, так. Так, пане Володимире. Суть в тому, що у нас в координаційній громадській раді більше 70 справ. Уявіть, це ті люди, які втратили будь-яку надію добитися справедливості, і остання інстанція, до якої вони можуть звернутися, тобто це до нас, до громадськості. І це справи, щоб ви розуміли, не поодинокі. Тобто жодна справа за той час, тобто коли вони знаходяться у нас на контролі з 2014 року, жодна справа фактично майже не зрушилася з місця. Єдине, в чому ми досягли, це в тому, що ті люди, яким загрожує 5, 7, 10 чи 15 років ув'язнення, вони не сидять у в'язниці. Розумієте, якби не наше втручання, всі б ці люди були б невинно осуджені. Бо уявіть, недавно я була у СІЗО. І знаєте, яка прикра обставина? Тобто у нас після Революції Гідності рівень злочинності зростає, а камери пусті. Як таке можливо? А можливо саме тому, що ті всі мажори, тобто у нас багато справ, це не на одну передачу, що навіть та ж сама, як ви казали, оновлена поліція, наша нова Нацгвардія, вона не тільки там
працівники міліції і поліції займаються обшуками незаконними, але саме Нацгвардія займалася мародерством у північних районах області, коли вони там були присутні для того, щоб запобігати незаконному миттю або копанню бурштину. Так от, вони там займалися мародерством, але це вже буде інша історія для іншої передачі. Я, пані Любов, пане Миколо, я бажаю вам перемоги. Тримайтеся. Я думаю, що вся громадськість з вами, бо нам в цій країні жити, і ми хочемо жити в нормальній, людській, цивілізованій країні, а не країні реформованих покидьків. Я бажаю вам перемоги, ну і глядачам всім триматися. Хай вам щастить. Дякую. Дякую, пане Володимире.